Всім привіт! Хочу вам розказати, як я робив ремонт тормозної трубки на Chevrolet Lachetti Universal. Отак воно. Не знаю, можливо це неправильно так, звичайно. В тому плані, що краще було би затягнути сюди трубку в кінець і вже тут прикрутити. Але то треба розвальцовка, щоб була на трубці, і штуцер був з такою різьбою, як тут. Де, в общем, щоб не заморачуватись, думаю, бо зараз як почну відкручувати, зараз ще тут щось зламаю, ще шланга придеться міняти, ще щось. То вирішив зробити отак. Купив такий от штуцер, штуцер-муфта, без завальцовки називається, якось так воно. Чи дехто називає аварійний з'єднувач. Отак я з'єднав, це вже я все провірив. Тормоза прокачав, хочу вам сказати, що геморнячок трошки такий, то що треба. Завів так само трубку, як була. Зараз вам покажу це все діло з ями. Ой. Значить, що хотів би сказати. Якщо порахувати по грошах, зараз сюди ближче світло візьму. Так, секунду, ставлю на паузу. І так, значить, в цьому місці я з'єднав, поставив ще один штуцер. На всякий випадок я тут його герметиком замазав. Такий от штуцер, муфта. Я купував в інтернеті за 185 гривень один. Хоча були і по 150. Але там просто не хотіли наложкою відправляти. Метр отакої труби 55 гривень, мідна. Мусив брати 2 метра. Щоб звідси протягнути. Там попід баком. Ну, там його не видно. Ну так як йшла радіма трубка, так і я і затягнув туди. Тут вона вийшла. Тут я на всякий випадок взяв такий кусок трубки, надів наверх, щоб ніде не терлося нічого. І так я місцями теж тут його зробив. Трубки понадівав. Там хомутом ще прив'язав. Не видно. Ну, да й в общем получився у мене такий ремонт. Що хотів би сказати від себе? Якщо порахувати по грошах, діло в тому, що я живу в маленькому містечку. І в нас нема спеціалістів, хто робить отакі от готові трубки, розвальцовує їх із штуцерами, щоб можна було б цілу трубку закрутити, допустимо, зразу. Зробити і закрутити. То в нас таких спеціалістів нема. Бо я вирішив вже так, думаю, сам зроблю вже це все діло. І хочу вам сказати, що по грошах воно трохи виходить дороговато. 2 штуцера по 185 і трубка 2 метри 110. Ну, в общем, щось там 480 гривень. Плюс доставка. То, якщо підрахувати, то можна було за такі гроші купити цілу трубку. За 500 гривень можна було б цілу трубку із 2 закінченнями. Чекайте секунду. Вийшли, хлопці приходили. Значить, якщо підрахувати по грошах, то краще було б, звичайно, кинути цілу сплошну трубку. Було просто 2 штуцера. Просто що тут у мене трошки складно, бо цей бак іде. Я так думав, що буде проблемно трохи затягнути туди це все діло. Це все треба розкручувати. Геть до самого мотора йде. Треба в мотор заводити. Ну такі трошки, як на мене, довго часу треба на то все. Тому, якщо ви живете десь в великому місті і у вас є можливість така, щоб вам зробили цілу трубку, розвальцували штуцерами, то, мабуть, то буде кращий варіант, то по грошах вийде так само. Ну, плюс ви мусите за роботу заплатити. Єдине, що я зекономив, це на роботі те, що я зробив сам. Але скажу, що теж клопоту трохи хватає, бо я його дуже-дуже крепко докручував, щоб воно не тікло в мене. Я вже геть переживав, щоб не скрутити різьбу.
Тому, що можу сказати? Як варіант, такий варіант можливий. Коли він був чуть менш затратний, то я би хотів би сказати, що воно дуже виправдовує себе. Але так як воно трошки затратне по грошах, тому 50 на 50, як на мене таке. Але саме головне, щоб воно працювало. Хто хоче сам подовбатися, так, як варіант можна зробити. Якось так. Я бачу, тут вже хтось міняв у мене трубку. Воно хочу вам показати на ліве колесо. Хтось вже теж тут. Не знаю, чи хтось міняв, чи можливо воно так ішло. Родима трубка така. Бо тут йшла сплошна трубка. На праве колесо йшла сплошна трубка. Можливо, тут так воно задумано було, не знаю. Ну, в общем так. Всім дякую за увагу. Не ламайтеся. Всім пока.